Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Cliff Empire. Прекрасний містобудівний симулятор, де ми будуємо чудові міста на скелях. У постапокаліпсисі, звісно ж, тому що всі, хто вижив, перше опинилися в космосі, а потім, коли стало трішки легше на землі, вирішили поселитися на ось таких от спорудах. Тож, у минулій серії у нас було весело, трішки невдач було з місіями, але нічого. Зараз у нас наближається сезон посухи, у нас уже є 10 очок честі, і для того, щоб розблокувати наступну категорію будівель, нам треба 14. Я планую в цій серії добити цей моментик, щоб глянути, що там за такі будівлі цікаві. І тут ще бачите, є зразу вкладка для того, щоб будівлі з модів можна було сюди вставляти, доволі цікава фішка. І зараз ми, як виконаємо ось цей сезон посухи, ми отримаємо фундамент для модулів, цікава фішка. Ось там перша будівля внизу була побудована, шахта руди, але вона поки не працює, тому що я поставив перше будувати не ту будівлю, що потрібно. Спочатку треба було, звісно ж, побудувати геотермальну станцію, яка би давала нам енергію, але, ну, я як завжди зробив все, ну, через задницю, тобто. Тому так, тож, будемо зараз добудовувати цю фігню. Я, до речі, поставив ще один інженерний ангар тимчасовий, щоб пришвидшити цей весь процес, бо дуже вже воно повільно робиться. От. Трішки тут подобудовував дещо в містах, але, в принципі, нічого такого критичного не відбулося. Отут дуже прикольно вийшла енергетична така будівля величезна. Зверху сонячні панелі, тут вітрові на стіні, генератор, і воно дуже органічно сюди вписалося. І тепер вони майже не споживають електроенергії з акумуляторів. Трішки треба буде ще сюди щось додати. Можливо, навіть ось сюди два моментика ми додамо, ще зараз великі вітрові. Настінні генератори, ось так от, вертикальний вітрогенератор. Ось так, і потім сюди ще щось добудемо. Воно, правда, зжирає величезну кількість сталі. Я аж на Фростпанівці ось тут поставив ще одну видобувалку. От шахту матерії з посиленим свердлом, і бачите, все одно тут нуль. Купа матерії йде на будівлі ось ті, що внизу. Зжирається просто шалено. На Гаверлі, до речі, майже 50 тисяч кредитів, і у нас тут, дивіться, туризм уже майже до максимуму доходить, тому є резон поставити вертикальний готель. Він дає 40 туристів, можливість поселити, дає естетику, робочі місця, але він коштує 10 тисяч кредитів. Однак, що ж зробиш? Треба. Я вже тут десь приглядав для нього місце. Ось тут десь, напевне. На оцій скелі вона ще зовсім не забудована, якраз цей бік. Тут взагалі треба ще позаймати всі оці місця, тому тут треба дещо дозаповнювати. До речі, тут не вистачає меблів, і навіть ось там, що в нас дуже багато виготовляється на Фростпанівці меблів, вони сюди тупо не доходять. І це печально, тому що нам треба будувати тут свої виробничі потужності додаткові. Бо без того ніяк. Тому беремо зараз ми ось це, фабрика 3D-друку, ще би Мегабур, до речі, здався. Він видобуває матерію, воду і уран одночасно, але він дуже великий. Ось тут би здалося його вмістити, але, на жаль, він там не поміщається. Ну, подивимось, може десь згодом його і впхаємо. Так, з цього всього холодильну камеру. Холодильну камеру нам треба ось там. Ось тут нам треба холодильну камеру, бо тут купа-купезна їжі виготовляється. І вона тут не зберігається. Тут взагалі великі проблеми з багатьма аспектами життя наших мешканців. На Піп-Джавелін. Тут економічна криза невелика була взагалі-то. Довелося її розхльобувати, але наче усе вже стабілізувалося. А я не маю куди впхати холодильник тут. Зле. А що робить? Ну тут є місце, але холодильник не хочеться сюди пхати. Це не найкращий варіант. Як варіант, можна ферми перенести звідси. Вона дає плюс 16, а тут буде ферма давати... Куди зараз глянемо? Плюс 12. Ага, ну давайте, нафіга вони нам там тут ферма. Ми її знесемо і там поставимо холодильник і може ще щось інше. Беремо ось так. Там невелика втрата буде. Вертикальна закрита ферма. Ось одна ось тут. І можна навіть ще одну з тамтого боку, якщо щось. Ну, подивимося, як воно буде працювати нам.
Так, вітрогенератори фігарять, і в нас надлишок електроенергії, на щастя. Ось цей нон-стоп відправляє на орбіту зерно, яблука і виноград, здається. Я тут сотню позначив на продаж. Валить, як має бути. Заробляє, правда, не так вже багато кредитів, але що ж зробиш? Ага, і я... О. Насувається період посухи. Хмари повністю зникли, що робить сонячну енергію більш вигідною. Але запас ґрунтових вод вичерпався, а ще по барабану. І земля стала неродючою. Оце трохи гірше. Ми очікуємо від вас поставок акумуляторів на цьому тижні. О, з акумуляторами це трохи... 108! Серйозно, ви що? Сосну стукнулися. 4! 3! 4! А, це... Ні, явно 4. Виготовлення 24. Значить, нам треба... Ну тут, в принципі, має бути ось, сила зарядки є. Значить, будуть виготовлятися акумулятори і нікуди не будуть діватися. 182. В день ми тут виготовляємо 23 акумулятора. Тут 24. Цікаво, до речі, що на Говерлі більше, ніж на Фростпанівці. І тут виготовлятимемо 11 акумуляторів. Але тут питання, чи це через те, що енергія так виготовляється, чи через те, що мало акумуляторних станцій. Ну нехай. Хай буде 20, 20, 10, це є 50 в день. Тобто за 4 дні ми, по ідеї, мали б закрити споживання. Давайте ми так і зробимо. Продати, якщо більше 10. Аналогічно тут. А тут так і є, продати, якщо більше 10. Я десь було, напевне, завдання, і я не відрегулював. Тут так само, блін, косяк. Мене назбирували, ми продавали всі акумулятори. Так, що в нас тут з хавчиком? Плюс 12. Так, їжа. Плюс тут все прекрасно з їжею. Говерла. Трішки невеличкий мінус, але я думаю, нас забезпечить Фростпанівка. Піп-джавелінівка, перепрошую, не Фростпанівка. І тут у нас надлишок їжі, ну у нас лишень говерла трішки просіла, але ми можемо навіть ось тут десь ферму ще йому поставити. Просто не знаю, де її вліпити. Тут, до речі, би здалося кілька ферм вліпити. Здалося би кілька ферм вліпити настінних. Ну тут воно не сяде. Тут не сяде, ось тут, але тут краще якусь військову будівлю, воно на кутах куди рентабельніше, тому що вони будуть розстрілювати в різні сторони. Так, періодичні пожежі, ну тут все гасять, все як має бути. Тут ще не добудували, тут ще купа оцих от труб треба. Це якийсь місток. Тут ще якась фігня, це що таке? Це є каркас. Труба. 12 сталі. Ну тут сталі виготовляється багато наче, але все одно дуже повільно воно все йде. Так, 10 акумуляторів ми продали. 10 акумуляторів продали. Плюс 13. Блін, я налякався, що це рейдери. Новий рік. Святкують, гурбанять. Давайте ми спробуємо тут виїхати ще трохи на акумуляторній станції. Зараз глянемо, чи воно буде збільшувати... генерацію цього всього. Наразі плюс... Ага, вночі плюс 10, тому що не працюють сонячні панелі, а сонячні панелі нам дають максимальну кількість електроенергії. Так, і десь у нас падає кількість. Чому падає? Ага, бо ми тут споживаємо, бо тут недостатньо. Серйозно, мати рідна. Оце прожорливий попалась скеля. Ну, я думаю, ми її доробимо скоро. Так, тут 50 тисяч. Коротше, наступна серія в нас буде з тим, що ми будемо будувати класну будівлю. Якщо у нас збережеться темп накопичення фінансів тут. Тут не вистачає гульбану, їм не вистачає розваг. Тут проблема, що для розваг лише дві будівлі. Я вже чекаю, коли ми би розблокували модульні будівлі. Можливо, там є якісь центри розваг, бо там
Може бути якийсь, по-моєму, офіс, може бути точно лікарня і можуть бути житлові будівлі, наскільки я пригадую, бо я там коли пробував гру з самого початку, то щось таке робив. Так, ітого у нас 17, 18, 19, 23, 24, 25, 26. Ясно, значить в нас генерація не залежить від акумуляторних станцій. А, ні, чекайте, нема просто цього. Не добудовували ще мені. 48, тобто 48 явно мало. 48, 46 точно мало. Генерація, плюс 21, нічого не змінилося. Тут у нас всі захисні будівлі, не всі, а деактивовані. Так, деактивувати їх повторно, бо всі, що ми побудували, вони не деактивувалися. А я там побудував доволі багато тих будівель, бо ті скотиняки, якщо знову прилетять, то буде гаплик. Як не дуже неприємно. Ось так от робимо. І ми, до речі, можемо якийсь закон прийняти. Виплата винагороди за економію електроенергії на душу населення дозволить знизити споживання електроенергії міста на 7%. А друге, що нам дасть? Автоматично вимикати атомну електростанцію і капсульний генератор з 13 годин на час пікового роботи сонячних батарей. Ні. Це нас точно не цікавить. Треба з тими законами буде погратися, що воно таке, що воно буде давати, як воно буде працювати. Так, 46 нам точно замало. О, як ж виїхати? До речі, ось тут поля я ж поставив, я забув. На горі поставив дві турельки, сонячні панелі і поля ось тут стоять. Ось так от виглядають вони. Значить так. Ну тут по-любому ракетницю ліпити. І кілька, давайте ми ось тут дві сонячні панелі вибахаємо. І ще на піп-джавеліні, якраз тут є місце, ми теж вбабахаємо кілька малих сонячних панельок. Ну, принаймні, ось тут дві точно поставимо. Воно мало б допомогти нам згенерувати більше ось тих от акумуляторів. Ось, плюс 36. Фростпанівка. Що тут? А, тут немає металу. Весь метал йде он туди. Там надовго. Ті проекти дуже надовго. Значить, ми будемо Говерло забудовувати тоді. 46. 28. Там 40 чимось в день генерується. А чому плюс 28? Серйозно, було ж більше. 88 за половину часу – це зовсім мало. Так 160, ми не встигаємо. Тоді давайте тимчасово поставимо ще десь тут два вітрогенератора. Це чисто на час виконання, вони не є дорогими, і дві акумуляторні станції. Можливо, так швидше буде. Воно генерує не так багато енергії, як хотілося б, звісно. Але повинне допомогти нам накопичити ось ці штуки. 20, 40, 60. До речі, ми, напевне, не можемо просто... Тому що обмеження на оці от хріні є ж. Точно. Обмеження є на пропускну здатність порталу. Нам треба, щоб у кожному з них були генератори. Значить, ми отут пхаємо кілька вітрогенераторних станцій тимчасових. Потім то усе позносимо, щоб воно нам не заважало, але наразі воно нам прям must have. Ми з того ми завалимо місію просто-напросто. Може, якщо тут не буде генеруватися необхідної кількості, ось 20. Все. Спадає, але виробництво є. Чудово. Пожежа. А, тут я ще хотів на цих от скелях інших поставити також ці торгові боти, торгові дрони, торгові шатли. О. Щоб могти, якщо щось, довідправляти все, що мені треба. Ох, він тут ідеально просто стає. Ти диви.
будуємо 40. Ну, давайте в пріоритеті його, нехай його забезпечать в першу чергу. Пожежі, чому тут пожежі? Пожежна безпека, в принципі, не вистачає. Треба ще одні пожежні станції. Зараз ми подивимося. В принципі, краще стало. Мали б завершити за два дні оцю всю двіжуху. Тут, коротше, промисловість настільки жорстко працює, що все палає. І горить. Накопичимо надлишок трохи цих енергетиків. Ну, вони зайвими 100% не будуть. Там воно знадобиться в будь-якому випадку, але ось це все доведеться все одно знести, щоб воно нам тут не заважало. Готель. А готель ще на Піп-Джавеліні, до речі, не побудований, але Піп-Джавелін надто бідний для того, щоб тут будувати готель. Так, разовий продаж 60. 60, тут можна 40, тут можна 60, тут можна 20. Чому такі цифри? Тому що там ж обмеження, він по 20 одиниць зараз вивозить, тому якщо ставити інші цифри, він буде збитковий. То він буде не 20 ввести, а 10 ресурсів, наприклад. Так, давайте, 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 щоб вистачило. Ууу, є! Клас. Клас, клас, клас. Продавати, якщо більше 60. І ось тут. А до речі, Ні, не будуть. Тут треба щось будувати. Зносимо. Тут треба щось поставити нормальне. І тут, до речі, ну тут можуть поки постояти. Тут вони. Тут багато що не побудуєш, просто дуже обмежений простір, тому подивимось. Все, зараз нам розблокують модульні будівлі, і ми будемо перебудовувати наші вежі. Тому що це сильно збільшить варіативність там. Так, туристів тут 80, як було, так і є. І Джавелін, Фростпанівка. Шур-шур-шур. Що нам ще треба на Фростпанівці, до речі? Нас тут бракує медицини, бракує розваг і бракує науки. Так, це на Джавелін. Ви відкрили доступ до модульних споруд. Також значне поглиблення шахт урану та матерії призвело до уповільнення видобування цих ресурсів. Холєра! Уран і цей погіршили видобуток. Клас! А, 70%, а поклади матерії лише 26, тут 36, там різниця не така велика. Але зате у нас є тепер модульні будівлі. Так, фундамент для модулів. Ну давайте ось тут. Ого. А воно таке не маленьке. Ну, нехай вже як є, так є. Зараз ми сюди поставимо. У нас, в принципі, метал. Десь ми, кудись ми діваємо метал, куди ми його діваємо. Продати, якщо більше 50. А сюди ми що продаємо? 80, в принципі, не мало би бути. Так, продати, якщо більше 50. Купувати нам це не потрібно. А тут так само, чи я вже тут поставив? Тут я теж не поставив. Поставимо, щоб у нас так, були в запасі вони. Бо без запасу трохи печально. Так, ти куди? Зупинити роботу. Хто тобі дав наказ летіти? Куди взагалі? Сам взяв, полетів собі припухлий. Чувак. Так, трохи труб залишилось добабахати і все. Все потушили. Загасили пожежу. Що там залишилося? 5. Молодець. Добудували. Так, варіанти. Університетський. Так, почнемо так. Житловий модуль, ресторанний модуль, офісний модуль, університетський модуль, медичний модуль і судовий модуль. Круто. Можемо замінити суд, університет, медицину, офіс, ресторан. Розваг, до речі, 22 дає, якраз нам тут бракувало розваг трішки. Добре, значить, почнемо ми з чого? Правосуддя тут вистачає. Освіта плюс 10, освіта тут трохи бракує. Це чи наука, чи освіта, не ясно. Медицина, житло. Житлових місць 25. Тут, по-моєму, базово може бути 3 поверхи, а потім може бути ще 4 поверх. Додати модуль, ціна 1000. Як. Ну нам по-любому бракує розваг. Значить, перше у нас буде ресторан. По-любому. Виготовлено. Ага, воно зараз буде будуватися чи що? Чи воно вже. Так, хопа.
А, воно нам продукує бабло. Круто. Добре, далі. Ми можемо двохповерховий ресторан забабахати. Ну, я думаю, нам двохповерховий ресторан не дуже потрібний. У університет? Ні, я думаю, медичний модуль. Він нам би тут здався. Якраз тут трішки бракує цього всього. Чи судовий модуль? Ну, суд тут, в принципі, нормально. Вистачає поки. Але тут буде офісний модуль. Естетику. Давайте університетський. Нас тут все одно бракує освіти. От так воно виглядає. І тут потім прикол в чому, що там по науці можна ще четвертий рівень дослідити. А, не четвертий, третій. Тут два рівня і третій рівень потім можна. Ну, круто. Круто. Якраз нам он тут бракує всього. І ці будівлі будуть вкрай доречні. Тільки от не знаю, де їх ліпити. Ну, замість полів, я думаю, хоча... Та ні, замість полів це бред. Так, тут вони... Вони тут не по... Ні, чекайте, чи помістяться. Чи треба нам осі от... Очищувачі повітря. Коротше, якщо розберемо очищувач повітря, то воно поміститься. Біля АЕС. Таке собі, правда, задоволення. Сюди ми, щоб помістити, треба розбирати школу. Що це? Школу розбирати не хочеться. Об'єднаний банк. Потім будемо досліджувати. Печаль. Отут би помістилося, але, на жаль, там зайнято усе. Парк. Винести туди, а сюди поставити цю модульну будівлю. Давайте, напевне, так і зробимо. Так, і великий парк ми виносимо просто сюди. О, попри аеропорт, якраз те, що треба. Іде. Так. Ці всі запчастини вони зараз вивезуть сюди і перенаправлять на Піп-Джавелін. Там перебудують, там їх перероблять. Так, беремо тепер модульні, так, де там ті модульні будівлі? Фундамент модульної будівлі, ось він. Сюди. Найвищий пріоритет, бо туди аж 80 матеріалу треба. Те, що видобувається менше сталі, це дуже печально, і урану менше. Жахлива новина. Але що зробиш? Як є, так є. Будемо звідти знизу тягнути. Думаю, більше ніж 4 шахти досить. У нас просто, бачите, немає жодної скелі, де є хороші поклади матерії. У нас все такі собі вони. Вкрай низькі. Ще як варіант, можна закуповувати з землі, ну, з орбіти їх. Так, наступна подія у нас буде, це якась закупка. Закупити, якщо менше 20, там якраз має бути все зашибісь. І ще можна разова купівля відправити, орбітальна станція, відновити роботу. Так, тут у нас що? Тут вже майже... Якось він не довіз все, що треба, чомусь. Так, цього сотню. Зараз, що там нам просять? Продати двигуни. 234. Де я вам стільки двигунів візьму? Хоча, може, візьму. Так, тут 10. Тут треба перевезти нам оці от друкарки. Тут ще є будівля не покращена, серйозно. Як то так все стало? Одна друкарка. А тут лишень один 3D принтер. Окей, значить сюди. Тут їх кілька. Це ми поки ось так от робимо. Три двигуни. Тут теж є ось так. Двигунів буде багато, решта будемо довідправляти ще ось тою фігньою. Ну, знаєте, мені здається, ми таки зможемо це виконати, якщо всі три скелі будуть гарно працювати. Двигунів є купа в них на складі. Ну, я складував їх для різних дронів. Тому надлишки тут величезні. Так, єдине, що...
Ось так от робимо. Тут теж два три принтера є. На одному правки робляться, а на іншому все інше. Building is on fire. Пожежа, як завжди. Building is on fire. 49, парк. Парк готовий, чудово. Вирівняло нам екологію. Ну, екологію ми тут, на жаль, бачите, настінними будівлями сильно не поправимо. Там плюс один екології, це дуже мало. Естетику можемо поправити, а от з екологією... А, ні, можемо. До речі, можемо поправити екологію. Ось цими от штуками. Ось тут зараз і поставимо. Ось так от. Акумулятори... А, нам акумулятори не потрібні, значить беремо їх ось тут. Один, два, і екологію поправимо, і зможемо розібрати там ті парки. Тут треба терміново ще низький рівень сервісне обслуговування збільшувати. Так, нарешті є ось ця штукенція. Одразу будуємо тут медичний модуль. По-любому він нам тут треба. Во. Захворювань 24. Тут навіть два... медичних модуля ставити чи що? Ні, давайте поставимо ще ресторан на другому поверсі. Воно покращить. А отут збоку, там десь є ще така невелика фармацевтичний пункт. О! Ось тут ставимо ще фармацевтичний пункт. Коледж. Коледж, до речі, поміщається тут. Валимо коледж. Воно буде краще. А потім тут ще буде третій поверх. Так, а я що не поняв? Фундамент для модулів. А я... А, там третій поверх мусить бути, я десь криво нажав, значить. Є ресторан, є медицина, і ще нам що тут можна поставити? Правосуддя. Так, тут правосуддя не вистачає, от його ми можемо і забустити. Або університет, бо тут з освітою теж нестача. Ні, давайте судовий модуль, тому що коли мало суду, в нас тиряють гроші. Причому в великих кількостях, а на четвертому поверсі, от якраз таки буде наука. Тут, до речі, значить, я десь також можу поставити. Я десь, та, я корявий, як завжди, ну це нормально. А що тут поставити? Тут в нас є універ, тут в нас є ресторан. І можна офіс. Медичний модуль. До речі, нам медицини трішки теж бракує. Все. Ресторан, універ, медицина. Цікаво виглядає, звісно, але не так, щоб аж прям вах. Продали двигунів ми вже майже 200. Одна будівля готова. Пріоритет підвищуємо, вирівняємо тут трішки екологію, і тут не вистачає побутової техніки, але ми замість двигунів будемо херачити зараз тут побутову техніку. Тут взагалі будуть гаджети, а побутову техніку, до речі, я знаю, як я хочу цей, так, це ми зупиняємо роботу, я хочу звідси, тут побутової техніки вагон, але треба поставити нам цей кораблик, значить ось це, до речі, найпоки буде. Зараз подивлюся, де можна його вліпити. Так. Ага, тут він не помі... Отак він поміститься, якщо розібрати оті поля. Якщо... І... Ну так, в принципі, розбираємо, значить, поля, зменшимо їхню кількість просто-напросто і все. Зараз наші цивільці це все приберуть. Так само перенаправлять. Медицина тут майже достатня. Це добре. Дослідження йдуть, тут десь можна було бустити медицину, ось, медицина плюс 8 і буде гарно. І ось, зміцнення фундаменту, а, можна до 6 поверхів, 6 поверхів, це ж капець. Це ми можемо собі закрити все, що нам треба. Добре, нам треба ще кілька таких штук. Вертикальних, де їх поставити, щоб воно гарно виглядало вже. Та поруч. Одна біля другої. Давайте, най буде одне біля другої. Так, все, двигуни продані. Виставляємо на продаж 50. Пам-пам. Ну, буде 50 в запасі, нормально. І переналаштовуємо назад нам... Тут буде
буде один, це ми взагалі тут не виготовляємо. Тут три пралки, бо в нас пралок катастрофічна нестача. А тут отак. Во. Все буде добре. Так, а гроші ми віддаємо фростпанівці. До речі, фростпанівка зараз, ну вона будує багато всього. Ще трохи нам бракує для геотермальної тої штукенції. Так, що там далі, де після геотермальної станції добуває енергію для роботи. А, вона просто генерує енергію. А потім оця от станція переробляє надлишок енергії в акумулятор. Окей, значить беремо. Потім будуємо ось цю хрінь. Так що треба побудувати, щоб воно було нормально, щоб воно нам потім решта будівель помістилося. Ось там була можливість вліпити. Ось так от є. Небагато будівель, небагато треба того всього. Тому добре. Не критично. Так, тут у нас майже все укрито. 103 туриста можуть прибути, але прибуло тільки 30. Ні, це 103 туриста хоче прибути, а прибуло тільки 30. Круто. Чим ми тут не дозаробляємо, що так впали прибутки? Ми, напевне, урану не до нас пирюємо. До речі, винограду ціла купа. Разовий продаж 60. 60. Нас тут їжі теж, до речі, багато. Цього ми виготовляємо вдосталь. 40. Меблі ми десь закуповуємо, здається. Ні, у нас там меблева фабрика, по-моєму, була. Так, меблева фабрика є. Тут також 40. Так, я ще тут не переналаштував стопе. 50. І на вироблення двигунів нам... А, тут нема двигунів, тут виготовляються просто гаджети. Багато-багато гаджетів, і я б тут також поставив модульну будівлю, до речі. Вона тут теж чудово закриє багато питань. Тільки от питання, де її впхати, а от сюди ми її і впхаємо замість цього великого генератора. Ось сюди, тут ми і медицину вліпимо, і освіту вліпимо, і відпочинок ми тут вліпимо. Що в них немає? В них немає, а риби немає. Так, по-перше, ми ставимо медичний модуль. Є. Далі ми ставимо ресторанний модуль. Є. І далі ми ставимо університетський модуль. Є. Чудово. Треба буде ще судовий, але це вже трішки згодом. Ну, найбагатше в нас наразі говерла знову. Ті дві пасуть задніх. Так, тут все розчистили. Будуємо нам дрон, який буде на орбіту фігарити нам вантажі. І чекаємо нової події. Якраз нам треба ще дві події, щоб відкрити ось ці от будівлі, цю от категорію. Я хочу, дуже хочу сьогодні це зробити. Тому давайте ми перейдемо до моменту, коли настане подія. І так, у нас насувається хмара туману. Це значить, що дрони будуть повільніше літати, не будуть працювати сонячні панелі. І, можливо, буде гірше рости всяка... всячина. У нас будівля ось ця от готова вже. Зараз добудують нам ось цю штуку, капсульно-акумуляторну станцію. І почну я споруджувати геотермальну станцію. Ні, реактор розщеплення. Це буде означати, що ми будемо переробляти уламки і уран. Руду на уламки і уран. Якраз ось тут файно поміщається, десь я бачив. Ось так от. Хопс, є. І ще один прикол, що нам треба тут ставити ековежу буде в кінці кінців. Єдине, що тут не показується, скільки треба на неї матеріалів. Це загадка. Споживає для нижнього рівня. Десь ось тут, щоб вона покращувала нам екологію, бо екологію вона робить шалено. Тут, до речі, в нас теж трішки проблема з екологією, і я думаю, ми це вирішимо, якщо туди вміститься цей модуль. А ніфіга він туди не вміститься, на жаль. Там ні, туди якийсь, там щось гарніше всунути можна. Ось там одну ставимо, так от і все.
щоб було так, як треба. В моменті побудували. Так, прибутки у нас всюди добрі, все чудово, все прекрасно, туристи тут окей. Тут 103 туриста і дуже мало. До речі, бачите, всім подобається. От реклама уранових ван. Чудово. Всі хочуть світитися. Так, почався сезон туману. Вітер ще, звичайно, розвіє його вщух. Вітрогенератори майже зупинилися. Також туман блокує частину сонячного світла. Коротше, тільки АЕС працюють. З енергетикою будуть проблеми. Дрони літають повільніше через низьку видимість. Ми очікуємо вас прибутку від внутрішньої торгівлі та офісної роботи. От холєра. Заробити роботою з офісів 2500 – це завдання неможливе, коротше. Давайте на Говерлі тоді поставимо офіс великий. Тимчасово. Що робить? По-інакшому там не виконаєш місію. Він недорогий і нехай приносить поки що гроші нам. Робочих місць, правда, 80 буде цілих. Так, сюди один і на піп-джавеліні. Тепер ось тут буде у нас великий офіс. 8 днів туману. Ну, продаж через місць, це в нас закриється на день-другий, напевно. Так, дослідження я якраз проводив для того, щоб відкрити нам ось цей от четвертий рівень. Ще п'ятий відкриваємо. Це якраз середнє дослідження, не дуже довге і не дуже швидко буде. Але зате дасть нам можливість спорудити тут ще один рівень. Що нам тут треба? Ще розваги, то типу треба ще... А, тут їм не вистачає, значить, винця, ні, є 13, а треба 9, значить, все нормально, все вистачає. Житловий модуль наверху, пентхаус такий, ресторану нам не треба. 25 житлових місць, ну давайте, тут наскільки? 80 житлових місць. Цікаво. Є, а тут у нас буде щось інше, звісно, тут нам житлових місць точно не потрібно на горі. Тут нам треба університетський модуль. Що в нас тут є? І судовий тут треба модуль, медичний модуль тут є судовий модуль і тут є ресторанний модуль. Значить, далі буде університетський модуль. Хопс, є. Ну, з офісів дуже малий прибуток у нас. Нам треба 10 днів, щоб заробити те, що вони хочуть, щоб ми заробили. Так, сюди, напевне, знаєте, що нам треба? Нам треба сюди людей селити. Великий сюди не поміститься, але такий от середній котедж стане. Правда, як воно буде дивитися мені? Ну, таке собі. Ліпше, напевне, розібрати ось тут. Чи таки ось це все нафіг порозбирати. Освіта плюс 9%. А це дає нам університетський модуль освіта 8. Не зовсім ясно, ну нехай. А кількість людей тут взагалі величезна нестача, ну бо тут офіс дуже багато потребує працівників. І продукує лише плюс 10. До речі, можливо і вистачить нам ось цих от офісів, щоб закрити. Тут за 5 днів в теорії мали б закрити, тому нехай все, як є, так є. Повертаємося до наших настінних будівель на Говерлі. Почнемо з Говерлі. Нам не вистачає житлових місць, бо треба ще працівників. А ось тут можна нам ще якоїсь естетики, бо тут явно бракує естетики. Так, естетика в нас якраз таки дає ось це. Біля посадкового модуля дві естетично прекрасні будівлі забустять нам повністю естетику. Гарно. 4 рівні тої будівлі нам спокійно перекриють будь-яку іншу будівлю. Тепер питання, яку будівлю нам треба перекрити. 80 закриває, одна дає мешканців 25, тобто
4 поверха нам дасть 100. Правильно? 100, тобто більше на 20 людей, більше, ніж оця будівля. Але 4 житлових модулі, до речі, може і буде виглядати класно. Тільки де би то проекспериментувати? Ось тут замість енергетичної генерує 29. Так, генерує 40. До речі, оцю хрінь можна розібрати. У нас тут вода генерується. О, 3 штуки. 131 води генерується. Але тут не поміститься. А, якщо розібрати оце, якраз таки поміститься. Зносимо споруду. Цього більш ніж досить. Та й води має бути. Так, дофіга води, нормально. Так, заробляємо. Все добре. Половину вже заробили. І ставимо тут модульну будівлю. Хочу просто подивитися, скільки там влізе будинків і як воно буде виглядати. Ну, гарно чи не дуже. Ось так от якось. От так. Так, є, побудовано. І естетика тут. Дивіться, навіть не добили доверху. Це ж треба такий косяк. А, тут катастрофічна нестача центрів техобслуговування. Де його ще впхати можна? Там зайнято. Тут не влізається, то ж треба такий. Там чуть-чуть би. Trading platform arrived. А тут, то тут теж не поміститься. А тут ця штука заважає. Ну, отак от можна, в принципі. Ставимо ще. Гарно, гарно, прекрасно, чудово. Так, максимальна швидкість 12, 13 і якраз ще скоро 14. Так, що там по будівництві, до речі? Ніфіга не бачу. Ще два каркаси і буде готова акумуляторна станція. Відповідно, оця хрінь буде акумулювати енергію. Ми будемо її туди-сюди і перевозити сюди. І тут ми поставимо, ось, генератор. Генерує 180 кВт. А коштує, до речі, взагалі фігню. Trading platform arrived. Ось тут і ставимо його, напевне. І займає місце в рази менше, ніж АЕС. Ставте його. В пріоритеті 2. Medium construction complete. Уже побудовано. Круто. Генерація буде просто фантастична. А, бачите, у нас нестача енергії. Катастрофічно, на жаль. О, і воно генерує. Так, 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 так. Бамц, наверх, бабах. Енергопостачання 550%. Звідси туди, звідти сюди, і потім сюди, і тут бум, купа енергії. Шикарно? Що тут скажеш? Шикарно? Так, Говерла мала б добудувати там мені. Мала б добудувати. Давайте подивимося по... New citizens arrived. Ось так от. До речі, прикольно. Тільки треба розвертати в інший бік. Щоб воно дивилося гарно. І от сюди можна. Так, давайте ми тоді... Ось так. Бум-бум-бум-бум-бум. Мене будуть ненавидіти, правда? Поселенці, але що зробиш? Так, сюди ні, ось так. Вон так ми будемо. Все. Все, ми закрили весь все питання. Це можна буде зараз розбирати, чи нехай буде поки. Тут, до речі, офісна будівля дуже гарно вписалася в цей вигляд міста. Так в тумані прикольно це все виглядає. Круто. Трейдинг платформ. Давай, давай, довозьте сюди. А, 80. Ой, трошки дорого, але що вже зробиш? О, зараз відкриємо 6-й поверх. І треба буде піти сюди в медицину. Во. Раз. Дві житлові будівлі. Судовий. Та, тут судового не вистачає вже. Значить, три житлові і судовий модуль. Отак от. Бабах! Все. Заповнили. По їжі нестача, значить, треба ферма.
якраз таки ось тут можна вліпити дві ферми на стіні. І посередині вже нічого нам не поміститься, да? Хіба ось? Не, шкода. Шкода, що нічого не поміститься, може... Ні. Чому не зробити будівель більш варіативні, щоб можна було впихати туди, куди я хочу? Ну, допустимо, цю будівлю ж можна було зробити вущою, правильно? Можна було, а не зробили. На жаль. Так, тепер беремо... А, швидкість дослідження ще хотів взяти, щоб швидше все досліджувалося. І бабки ми беремо на піп-джавелін. Опа, енергетика пішла. Уран закінчився. Серйозно? А, закінчився, бо це от херня зжерла весь уран нам. І аналогічно тут цей... А, цей спить, добре. Так, тут модулі є, тут генерується ось 150, 380, воно чудово працює. А перенаправляти ми це з місця на місце не можемо. Ця хрінь дорога? Ну, 42 обшивки і 33 каркасу. Доволі дорого. Окей, давайте ми зачекаємо на цю останню подію. Так, нам треба 14, щоб відкрити. І в кінці кінців ми побачимо, що там за самі круті будівлі. Але там, по-моєму, якісь супер дорогі, супер круті будівлі мають бути. Такі епічні, епічні. Ну, ми зараз поглянемо. І тепер у нас завдання продати салатики і продати фрукти. Ну, цікаво. 10, 140, майже 200 салата, це, звісно, немало. Дуже немало. По термінах я не знаю, як воно буде. Значить, ось так. Салат і фрукти. Зараз треба глянути, що там у нас по виробництву. Береш разовий продаж 100. Відновити роботу 60. Там уран мав би назбиратися вже трохи. Тут аналогічно 10 і 10. Тут, напевне, яблук замало трохи, так? Виробництво салату. Салату не вистачає, але салатна ферма ось тут будується вже. Салатна ферма. А от з яблуками тут проблема, тому що яблука нема такої ферми яблучної. Яблука в нас тут, о! Фруктовий сад, і ти їх мусиш тут втикнути прям. Прямо ось так маєш втикнути, можна їх втикнути замість поля. А поля винести десь знову таки на бік. І вони тільки великі, що теж доволі некомфортно. Ну давайте наразі ми їх сюди просто втикнемо. Щоб вони були і ми їх могли продавати, бо так нестача їх буде. Побудовано і тепер надлишок є. Гарно. Салат, фрукти. Ну, фруктів добре хоч менше потрібно. Тут є скільки? Два салатника. І ми тут зможемо розібрати нарешті великий парк, що збільшує екологію. І поставити просто ось ці от штукенці. Я тут вже почав, бачите. Ставити їх. Одна ще буде. Щоб поставити, скажімо, ті ж самі яблучні поля, чи ще щось таке. Буде гарно, і буде завершена нас місія, і ми побачимо, що там за останні невідкриті нам будівлі. Ну так, там ще є якісь інженерні будівлі. Супутникова тарілка на 19-му рівні відкривається, на 20-му рівні інженерне бюро. І наскільки я бачив в дослідженнях, то тут є, бачите, окремо проєкти інженерного бюро, але я навіть не можу глянути, що воно таке і що воно нам дає. Але це якісь будівлі, скоріш за все, отам я бачив будівлі. Ось, підземне сховище, підземний вузол, там, скоріш за все, вони досліджуються в інженерному бюро. Можливо, ще якісь покращення є, але я не впевнений. І що дає супутникова тарілка, я теж не зовсім розумію. Ну, але то вже таке. Я просто не впевнений, що ми до супутникової тарілки доберемося. Так, говерла почала просідати, але зараз має бути все нормально. А ти, куди тебе відправити? Тут салату купа. Продаж. 80. 100. Погнав. Орбітальна станція.
Риби? Що тут? Риби не вистачає? Серйозно? 22. Десь треба ще один порт ставити. Так. Порт. Він займає дві, це типу ось, а тут ми не можемо вліпити, тому що тут ми впираємося в іншу будівлю. Ми десь замість ось цього от мали б могти вліпити. А ось це ми можемо перенести, скажімо, от сюди. Та, треба тут це все переналаштовувати буде. Так, той полетів. Продав майже все. Той спить, ну тут не треба. Ми спокійно вкладаємось, прям на ізі вклалися. Чудово, прекрасно. Тут робочих місць 6 сотень робочих місць, гаплик. Так, ще один модуль є в висоту, тут не вистачає розваг. Тут не вистачає розваг, бо не хватає вина, чи не вистачає розваг, бо не вистачає барів. Не вистачає барів. Ресторанний модуль. Тут у нас модульних будівель. Я десь вліпив, ні? Ось тут я вліпив. Медицина, універ. Що у нас ще бракує? То тут купа всього бракує. Я думаю, тут нам ще треба один медичний модуль, бо медицина це дуже важлива штука. Тут ми можемо ще один житловий модуль. Так. Ми можемо ось тут змінити судовий модуль на житловий, а зверху житловий змінити на судовий. Ось так от. І 100 людей, і ще й зверху суд. Нормас. І нам бракує транспорту. І нам бракує естетики. Нам всього бракує. Медицина 65-68. Тут десь був один медичний, здається, так? Ні, тут ресторанний. Далі універ, потім йде медицина. Значить, давайте ми тут змінюємо університетський на медичний. От їх два. Тоді сюди ми ставимо... Тут у нас що, житловий змінюємо на університетський. А, ну так, нормально, най буде. Житловий, університетський модуль якось дуже не вписується в ту всю фігню. Дуже він вибивається з цього всього. Все є. І давайте, та давайте на говерлі. Бабах! Вам стала доступна нова категорія споруд. Туризм. Угу. О-хо-хо-хо. Маяк надії. Ліміт визначних місць на скалі 5. Стародавнє дерево. Ніфіга собі. Немаленьке. І що воно нам дає, наприклад? Туризм. Турист відвідуючи 70. Естетика і екологія. Круто. Житловий хмарочос 270 мешканців. О, кайф. Епічний фонтан, стадіон, туристи, природничо-науковий музей, освіта, величезна кількість. Академія, медицина, освіта, правосуддя, естетика. Кайф. Нотр-Дам де Парі, але він величезний. Нотр-Дам. Ну це треба окреме місце вибирати десь. І ставити. Круто. Гранд Готель. Ну ясно, що це туристів гору дає. Купезну. Океанаріум туристи. Розваги естетика. Торговий центр. Нотр-Дам ми бачили. І лише 5 будівель можна поставити. Круто. Круто. Значить, отут буде житловий. По-любому отут буде стояти десь у нас ось ця от будівля з житловим хмарочосом. 270, десь, я тут що-небудь знесу, вообще по барабану. Отак от його десь вліпиться. От, ті дві будівлі, знесеться школа, знесеться оця от, що качає воду, перебудуємо їх по-іншому. Але сюди хмарочос вліпиться, по-любому. Круто.
Але це все буде вже в наступній серії. На цьому ми відео будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Вірте в Збройні Сили, вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!